Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Тяжело передать эмоции, когда ты понимаешь, что ты не попадешь к тому тренеру, к которому ты хотел попасть. Я не верю, что 4 месяца лишилось, я не верю в це. Я дуже цілеспрямована. Звикла завжди доходити до кінця. Всім бонжур, мене звати Щербак Мар'яна, мені 19, і це моя перша сторіс на «Голосі країни». Виступати в останній день сліпище, і тоді, коли 3 тренери вже набрали команди, це жесть. Тому потрібно зібратися силами і зробити все, що я задумала. Олеже Анатолійовичу, тримайтесь за крісло. Буде гаряче. Доброго вечора. Як звати вас? Мар'яна. Клас, Мар'яна, ви театрально все подали, драйвово все подали, все розклали. По-перше, пісня крута. Видно, що ти маєш діапазон, але не завжди потрібен той весь діапазон. Я так відчував, що щось з вокалом, чи то ви хвилювалися, чи то щось таке враження, що не підготувалися, що не довчили. Приходьте до нас наступного року і попрацюйте над вокалом. Вас себе добре, у вас хороший вокал, дуже хороший. Ми вас чекаємо наступного разу, дякуємо вам. Ви красуня. Дякую. Наші оплески вам, дякую. Це не програш, знаєте, це початок вашого чудового зоряного життя. Кожне місце тепер дуже важливе, але при твоєму, вибач, Мар'яна, віці, в тебе все попереду. В нас ще стільки буде сезонів, коли ти можеш прийти і показати себе. Тільки треба взяти якісь уроки з того, що тобі сьогодні сказали. Ми тебе будемо чекати. Хай тобі щастить. До побачення. Важливий тільки голос. Сильний, проникливий, вражаючий. Дивись ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно щонеділі о 21:00 в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.